їй унікальні. В Запоріжжі стартував перший фестиваль ретротехніки. Тут автівки і мотоцикли, яких ви навряд чи побачите на вітчизняних дорогах. Вони є лише в музеях та приватних колекціях. Як відновлюють ретротехніку, такий фейс-контроль проходять машини, аби потрапити на фестиваль. Дивіться далі. Так співає шестициліндровий двигун справжнього Бьюіка Спідстера – американського спортивного автомобіля 1921 року випуску. Свого часу цього красення зібрали для участі у перегонах на виживання. Але й тепер він готовий підкорювати траси. Понад сотня ретроавтівок з'їхалися до Запоріжжя із різних куточків країни для участі у фестивалі «Ретро Мотор Фест ЮА». На відміну від інших подібних заходів, головна особливість тут – своєрідний фейс-контроль для техніки. Машина должна быть на ходу, она должна быть полностью заводская, как можно больше процентов оригинала, до 100%. Плохие автомобили просто не запускались. Поряд зі самими мерседесами та кадилаками автомобілі трудяги Другої світової. Свій ГАЗ-67, що прийшов від військових на зміну ленд-лізівському Віллісу, Андрій з Нікополя реставрував 6 років. Каже, збирав по крупицях, шукаючи деталі майже по всій Європі. Деньги в цьому понятті взагалі не грають ніякої ролі. Головне – усердие, щоб не бросить это дело. Главное собрать по определению машину, чтобы она была аутентичная, как говорится. На фесті представлені штучні експонати справді світового рівня. Наприклад, оцей мотоцикл «Прем'єр» виробництва Австро-Угорщини 1925 року знайшли під час розкопок у замку на Західній Україні та відновили лише за фотографіями. Фактично, на сьогодні другої моделі у такому стані просто немає. Їх не в Україні, їх взагалі в світі. От ми скільки шукали в інтернеті, скільки свідень, фотографій, їх взагалі немає. З 2014 року, як тільки в Австро-Венгрії було переведено производство, їх не залишилось. Повністю на ходу він їздить. На відновлення одного ретроавтомобіля може йти від півтора до десятка років. Але задоволення, як кажуть власники, від поїздок на такому авто порівняти неможливо ні з чим. До того ж, де б не з'являлася така ретротехніка, вона завжди викликає підвищений інтерес та не залишає нікого байдужим. Людям влажить дуже багато труда, багато грошей. Видно, человеческий труд, душа вложенная, ну, очень много хорошего, приятное ощущение. Есть машины, которые часто не увидишь, даже если очень захочется, даже если заплатишь. Поэтому, конечно, классно. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Факти, ICTV.